Коронавірус не відступає від Черкащини За вчора Маємо що понад сотню інфікованих. Про це повідомляють у міністерстві охорони здоров'я України. У лікарнях області нині 174 пацієнти з коронавірусом. У більшості пневмонія як ускладення. Ще понад тисяча черкащан лікуються вдома. Як наголошують у Черкаській обласній державній адміністрації, направлення пацієнту на плр тест дає сімейний лікар. Пацієнти із COVID-19 лікуються вдома, якщо мають легкий або безсимптомний перебіг хвороби. Решта повинні бути на стаціонарі, надто якщо мають важкі патології.